Як ви думаєте, що спільного між найбільшим у світі пивним фестивалем, одним з найтемніших періодів в історії людства, та логотипом відомого автомобільного бренду? На перший погляд – нічого. Але всі ці історії сходяться в одному місці. У місті, яке виглядає майже ідеальним. Мюнхен. І питання не в тому, чому він такий комфортний, А в тому, якою ціною це працює. Я приїхав у Мюнхен рано вранці. Перший трамвай приходить рівно за розкладом. Ніхто не біжить, ніхто не поспішає. І найдивніше – тут майже немає шуму. Навіть у центрі місто працює спокійно. Трамваї, метро, електрички, автобуси – все функціонує як єдиний злагоджений механізм. І це виглядає не як випадковість, а як система, яка формувалась століттями. Але будь-яка система має свою ціну, і Мюнхен не виняток. Ніби місто заздалегідь знає, як має працювати, і змушує тебе підлаштуватись. Це центр міста, Марієнплац. Щодня тут проходять тисячі людей. Але дивно не це. Дивно те, що тут порядок уже не в транспорті, а в самих людях. Люди розмовляють тихо, рухаються передбачувано. Туристи поводяться стримано. Навіть горизонт міста тут контролювали роками, щоб хмарочоси не знищили історичний вигляд центру. І в якийсь момент починаєш помічати – це місто ніби задає правила поведінки. І вони працюють навіть без контролю. І це не нова історія. Мюнхен з'явився у 1158 році як торгове поселення на важливому маршруті між півднем і північчю Європи. Назва міста походить від монастиря, що існував тут до офіційного заснування міста. Старонімецькою «Мюнхен» буквально означає «біля монахів». Місто швидко стало важливим вузлом завдяки торговим маршрутам, які через нього проходили. І порядок тут формувався не роками, століттями. Englischer Garten. Цей парк є більшим за Централ Парк у Нью-Йорку і є одним з найбільших міських парків у світі.
І тут, що б ви подумали? Серфінг. Цього я не очікував. Навіть свобода тут організована. Порядок і свобода тут не конфліктують. Вони існують одночасно. Wenn sie da ist, man sieht sie ja nicht. Das ist einfach nur die Баварський автомобільний завод – один з головних символів міста. Багато хто думає, що логотип BMW – це пропелер через історію компанії як виробника авіаційних двигунів. Це популярна інтерпретація. Насправді, він пов'язаний із кольорами Баварії – біло-блакитними. І це показово. Реальність тут будується на точності, а не на легендах. Та сама логіка, яка формує це місто, працює і в інженерії. За фасадом старого міста один із головних економічних центрів Європи. Це потужний бізнес-хаб з офісами таких гігантів, як BMW, Siemens, Allianz та інші. Контроль, передбачуваність, системний підхід – з цього і з'являються речі, які працюють без збоїв. Return to sender. Address unknown. No such person. No such zone. This time I'm gonna take it myself and put it right in her. Але водночас люди все одно вірять у прості історії, навіть якщо вони не точні. Саме в Мюнхені сформувався ранній центр нацистського руху. Місто навіть називали «столицею руху». У 1923 році тут відбулася спроба захоплення влади – пивний путч. Він провалився. Але саме після провалу путчу суд над Гітлером зробив його відомим по всій Німеччині. Далі прихід до влади і війна. Після війни значну частину міста довелося відбудовувати заново. Частина історичного центру, який бачимо сьогодні, результат повоєнної реконструкції. І це складно поєднати з сучасним містом, яке виглядає настільки спокійним.
Щороку сюди приїжджає близько 6 мільйонів людей. І споживається близько 7 мільйонів літрів пива. Октоберфест – це найбільший фестиваль пива у світі. У жовтні це дійство виглядає як хаос. Але навіть цей хаос працює за чіткими правилами. Олімпійський парк – один із символів сучасного Мюнхена. Його побудували до Олімпіади 1972 року. Сьогодні це місце для життя і відпочинку. Архітектура досі виглядає сучасно. Тут добре видно, як місто поєднує різні епохи і робить це без конфлікту. Після трагедії ХХ століття місто змогло переосмислити себе через сучасність. Це видно навіть у речах, які не пов'язані з історією напряму. Футбольний клуб Баварія Мюнхен – ще один символ цього міста. Навіть у тому, як ця команда грає, відчувається те саме – контроль, структура, передбачуваність. Тут майже немає випадковості, як і в самому Мюнхені. Одну порядок. Він працює на всіх рівнях. Мюнхен регулярно входить у топи європейських міст за рівнем життя, безпеки та інфраструктури. Ще 3 причини настільки спокійної атмосфери. Але цей комфорт має ціну. Мюнхен – найдорожче місто Німеччини за вартістю житла. Тут багато людей усе життя орендують житло не через стиль життя, а через ціни. Не кожен може дозволити собі жити в цій системі. Мюнхен виглядає ідеально. Це не просто красиве місто. Це система, яка формувалась століттями. Чітко, передбачувано і ефективно. Тут легко відчути, Баварія не лише регіон. Це окрема ідентичність всередині Німеччини. Зі своїм діалектом, традиціями, політичною специфікою.
Як і будь-яке місто, Мюнхен має свій особливий вайб. І питання не лише в тому, який він, а в тому, який шлях стоїть за ним. І хто може дозволити собі бути його частиною.